Thank you.
вас щиро вітаємо з Новим роком та Різдвом Христом! Нехай усім присутнім ці свята принесуть щастя, міцне здоров'я та затишок у домі, а наступний рік стане для нашої України роком миру та процвітання. Особливо ми хочемо привітати наших вчителів. Дякуємо за вашу працю, терпіння та чуйність. Нехай у новому 2017 році на вас чекають цікава робота, вдячні учні, гідний відпочинок та щасливі дні в оточці близьких вам людей. А вам, наші учні, ми бажаємо відмінних оцінок та приємних сюрпризів. Любов'ю до